Доброго дня, 13.30. В ефірі Суспільного мовника «Я у Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Через карантин, що запровадили відсьогодні у всіх навчальних закладах України і Хмельниччини до 3 квітня, навчальну програму школярі-студенти не наздоганятимуть улітку, сказав сьогодні на брифінгу з питань профілактики поширення коронавірусу голова облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, частина тритижневого карантину співпадає з весняними канікулами, а два тижні учні й студенти навчатимуться дистанційно. Стосовно того, як бути батькам, які мають малолітніх дітей та працюють, Дмитро Габінет порадив брати відпустки планові та за власний рахунок. Ми вже також виходимо з ініціативою, але це потребує часу. Наша адміністрація щодо введення додаткових днів відпустки для осіб, які мають безпосередньо дітей віком до 7, наприклад, років, як це зроблено було в Польщі. Але це поза межами нашої компетенції та наша пропозиція. Але таке запровадження може тривати певний проміжок часу. Голова облдержадміністрації звертається до батьків школярів з проханням стежити за своїми дітьми під час карантину. Оголошений карантин – це не канікули. Це не означає, що сьогодні діти, які не пішли до школи, мають проводити свій вільний час в закладах дозвілля, збиратися в клубах. Це означає, що треба проводити час або вдома, або на свіжому повітрі, але уникаючи масового скупчення людей. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань, заплановане на березень, переносять на квітень. Ірина Ковальчук, спеціаліст Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, розповіла, сьогодні близько опівдня таке рішення оприлюднили в Українському центрі оцінювання якості освіти. За її словами, тестування з української мови і літератури відбудеться 4 квітня, з решти предметів – 11 квітня. Торговельні центри, продуктові та речові ринки на час карантину працюватимуть. Зі слів Дмитра Габінета, юридичної підстави зачинити їх немає. Стосовно масових заходів, то з кількістю 200 та більше людей такі заходи відмінять чи перенесуть. Дозволи проводити заходи з кількістю людей до 200 надаватиме комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Продуктами, розповідає голова облдержадміністрації, Хмельниччина забезпечена. Скуповувати їх немає сенсу. У нас є достатня кількість продуктів харчування, і навіть от вчора ми спілкувалися про те, що зникнення певних продуктів неможливо протягом місяця, навіть якщо люди масово будуть скуплювати щось в магазинах. Тому ця ситуація під контролем. Поставки будуть, проблем з поставками продовольчих товарів точно не буде. Голова облдержадміністрації каже, на час карантину чиновники скасовують особисті прийоми громадян, їх переводять у телефонний режим. Дмитро Габінет також звертається до священників усіх релігій та конфесій з проханням обмежити богослужіння чи кількість прихожан у храмах. Ми бачили вже приклади, які були в Україні і у наших сусідів, коли відбувалися певні, я зараз не буду акцентувати увагу додатково, але відбувалися певні заходи масового характеру, саме релігійного спрямування, які були, мали на меті, в тому числі, відвернення коронавірусу. Я закликаю вас, ми живемо в 21 столітті, маємо розуміти, що масовий захід не сприяє боротьбі з будь-яким захворюванням, яке поширюється таким чином, як коронавірус. За словами Дмитра Габінета, експрес-тести на Хмельниччину мають надійти на початку наступного тижня. На засоби індивідуального захисту медиків з резервного фонду області виділили 1,5 мільйона гривень. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні, яка визначена медичним закладом, де готові надавати допомогу хворим на коронавірус і де підготували 40 ліжок у боксах, працює цілодобова телефонна лінія за номером 70-43-61 в Хмельницькому. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Косовська розповіла, з жителями області на телефонному зв'язку перебуватиме черговий лікар. До нього можна звернутися в разі виникнення симптомів вірусу. За словами Тетяни Косовської, вирішується питання про налагодження ще однієї прямої телефонної лінії. Розглядала ситуація створення ще однієї додаткової гарячої лінії щодо проведення дезінфекційних засобів, і це вже є компетенцією Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Тому що на сьогодні питання дезінфекції є актуальними. Окрім того, що дезінфекція має проводитись власне особами у приватному приміщенні, йде мова про посилення дезінфекційних засобів у місцях масового скупчення, це торгівельні
культурні заклади, це автоперевізники, це автотранспортні підприємства тощо. Брифінг членів комісії з питань техногенної та екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій відбудеться сьогодні о 14-й годині. 43 автівки для поліцейських офіцерів громад передали сьогодні на Хмельниччині. Про це розповів заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, Хмельниччина – п'ятий регіон України, де працює програма «Поліцейський офіцер громад». Кандидати на цю посаду в Хмельницькій області пройшли відбір, навчання у Львові та стажування на Дніпропетровщині. Наразі на Хмельниччині працює 20 станцій поліцейських офіцерів громад. Ще 15 планують відкрити. На відео, яке ви щойно бачили, як вручають ключі від 43 автівок головам ОТГ та поліцейських офіцерів громад. Ми створюємо універсального поліцейського, який має повноваження дільничого, який має деякі повноваження дитячої поліції, ювенальної превенції, патрульної поліції. Він також контролює дотримання правил дорожнього руху в своїй громаді. Цей поліцейський не реагує на фактично як патрульна поліція, як швидка допомога і так далі. Приїхали, допомогли. Вони постійно працюють з громадою, щоб таких ситуацій, коли приїжджає патрульна поліція, не відбулося. Це є чиста превенція і саме головне, щоб цей поліцейський проживав в громаді. Ми знайшли інвесторів. Це громади. Громада виділяє кошти для своєї безпеки. Це робоче місце. Деякі громади купляють автотранспорт. Тобто ми даємо машину, ми даємо робоче місце, для того, щоб він поліцейський не їздив там, відділок поліції і так далі. Він постійно працював. На роботу приходив до себе в громаду, проживав там і мав автомобіль для того, щоб бути мобільним. У селі Гвардійське Хмельницького району після чистки каналізаційних труб місцевого водогону нечистоти злили просто посеред села. Про це Суспільному розповідає місцева жителька Валентина Пастернак. Жінка додає, чорну маслянисту масу злили в кількох метрах від водонапірної башти, з якої вода постачається на півсела. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Валентина Пастернак зливання нечистот у центрі села зафільмувала. А це звідки то його, це ви що смішні, а це звідки та сажа? Як це зо школи? То що тут виливати? Ви що смішні? Ви питаєте зі своєї влади. Зараз я спитаю. Спочатку подумала, що то смола. Таке воно було чорне і смердюче, розповідає Валентина Пастернак. Як це оказується, це в школі чистили каналізацію, мили вже труби, вимивали, не мали куди виліти, вилялись. Тут йде башта. Де йде водонапірна башта, де йде насад, йде вода до школи, йде на територію села, люди п'ють цю воду. У селі є діючі очисні споруди, які обслуговує місцева комунальна служба, каже голова Гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба. Додає, нечистоти зазвичай виливають туди, але вчора найнята їхніми комунальниками фірма, що прочищала каналізацію, злила чомусь воду у яму поряд з водонапірною баштою. Вийшло так, той момент, коли вони чистили, вони вже вивезли ці всі негаразди, з цієї труби забрали, але ще вийшла вода. І щоб вода не вийшла, він на цю воду відкачував воду. І вийшло так, що він не вспівав, і він відлив воду цю викачав і вилив там. Но на сьогоднішній день зібрана була комісія і прийняла рішення, що сьогодні він повинен цей верхній шар цього ґрунту забрати, вивезти і засипати чистою землею. Директор комунальної служби має це все зробити. Виливання рідких відходів не на очисні споруди, де їх мають утилізувати, є порушенням закону України про благоустрій, каже директор Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Додає, у кожній громаді мають бути розроблені правила благоустрою, у яких передбачається покарання порушників. У відповідності до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, дані люди повинні бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу. На посадову особу, а це так, як представник якоїсь організації відповідної, значить це від штраф від 850 до 1700 гривень. На любих очисних спорудах мають бути мулові майданчики, куди можна було розмістити ці відходи і не наносити шкоди довкіллю. Крім того, що поруч ще й свердловина із водонапорною башнею, тому це також небезпечно для підземних водоносних горизонтів, і тому це ще подвоюється небезпека для
навколишнього середовища і централізованого водопостачання даного населеного пункту. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі кореспондентка Суспільного намагається отримати інформацію від представників комунальної фірми, яка займалася прочищенням каналізації в селі Гвардійське Хмельницького району. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині. В цій студії працюватиме Катерина Шевчук. Я з вами прощаюся. До завтра, до 7:30.